Вже добу перебуває у комі. У Рівному 61-річна жінка випала із маршрутки. Автопригода трапилася у неділю 29 січня на вулиці Данила Галицького. Попередньо встановлено, що пасажирка автобуса з сполученням Рівне-Радивилів, 61-річна рівнянка, мала намір вийти із маршрутки на найближчій зупинці. Із невстановлених поки причин впала під час руху транспортного засобу на асфальтне покриття через передні двері. Кермувальник автобуса, 38-річний житель колишнього Радивилів району, за результатами огляду був тверезий. На місце автопригоди за кілька хвилин прибула швидка. Вони побачили жінку, яка лежала без свідомості та з ускладненим диханням. Під головою у неї була сумка. Поспілкувавшись із очевидцями, медики з'ясували, що пенсіонерка випала, ймовірно, через несправність дверної ручки. Після спілкування з очевидцями події було встановлено, що маршрутний автобус старого зразка різко повернув, і ручка на дверях теж була несправна, двері відчинилися, і вона різко випала через передні двері головою донизу і вдарилась головою. Жінку у тяжкому стані працівники швидкої доставили до центральної міської лікарні, де її прооперували. Наразі постраждала перебуває у реанімації у вкрай важкому стані. Було проведено обстеження, комп'ютерна томографія головного мозку і органів грудної клітки. Виявлено важку черепно-мозкову травму з переломом основи, склепіння черепа, забоєм головного мозку. В ургентному порядку хвора подано в операційну, проведено оперативне втручання, зовнішньо-внутрішня декомпресія з видаленням внутрішньочерепної гематоми. На даний час пацієнтка знаходиться в підрозділі нейрореанімаційному нашого відділення на апаратному диханні з медикаментозною корекцією гемодинамічних і інших показників. Наразі медики не роблять жодних прогнозів, адже травма досить складна. Тим часом правоохоронці встановлюють всі обставини автопригоди. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.